Отсна восстав, благодарю Тие, Святая Троице, яко многие ради Твоей благости и долготерпения не прогнівалися, єси нам є ленивого и грешного, неже погубил мир, еси со беззаконні моїм, ну, человеколюбствовал, еси обычно и в нечаянии лежащего воздвиг мне, еси его еже тренувати і славословити державу Твою, і нині просвяти мої очі мисленные, отверзи мої устам, поучатися є словесім Твоїм, і розуміти заповіді Твої, і творити волю Твою, і п'єти тіє у ісповіданні сердечнім, і оспівати Всесвятое ім'я Твоє, Отца і Сина, і Святого Духа, нині і присно, и во веки веков. Аминь. Прийдите, поклонимся Цареву нашему Богу. Прийдите, поклонимся и преподем Христу, Цареву нашему Богу. Прийдите, поклонимся и преподем самому Христу, Цареву и Богу нашему